Так сповіщуватимуть про зупинку у полтавських тролейбусах по кільцевому маршруту вже за 2 тижні. Для цього встановили спеціальні системи з моніторами. Нині їх тестують. Система сповіщення пасажирів працює в автоматичному режимі. Вона прив'язується до координат місцезнаходження тролейбусу і дає команду на відтворення певного відеоролику в залежності від того, до якої зупинки під'їжджає тролейбус. Кільцевий маршрут – це 25 зупинок. Стільки ж відеороликів про Полтаву транслюватимуть у цьому тролейбусі. На кожній зупинці вмикатиметься тематичне відео. Нам знімала рекламно-виробнича агенція «Буйко». Ми замовляли, і це єдине, за що сплатили підприємство – це 33 тисячі. От, це коштувало нам зняття цих роликів. Усього у Полтаві 10 тролейбусних маршрутів та 114 зупинок. Обслуговує їх 60 тролейбусів. У кожному є така система оповіщення. В подальшому, коли ми введемо її в експлуатацію, там можливо буде передавати якусь інформацію, там, наприклад, про надзвичайні ситуації, там, про розшук людей. Можна буде додавати бігучу строку з якоюсь певною інформацією, там, погода. Системи сповіщення у тролейбусах встановили у грудні минулого року. Але вони не працювали, бо тоді ще тривала розробка програмного забезпечення. Це система сповіщення, яка включає в себе монітор, систему Wi-Fi, включає в себе антивандальне захисне покриття, GPS-датчик. Ці системи для тролейбусів коштували місту понад 1 700 000 гривень. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.